У Луцьку судитимуть 15 зрадників, які допомагають окупантам легалізувати так звану владу на Донеччині. Так, кіберфахівці Служби безпеки встановили, що 15 колишніх посадовців Волноваської міської військово-цивільної адміністрації добровільно перейшли на бік ворога в умовах воєнного стану. До повномасштабного вторгнення РФ на територію України зрадники працювали на різних посадах у органах місцевого самоврядування міста Волновахи. Після окупації Донеччини у 2022 році рашисти запропонували провідному спеціалісту Волноваської міської ВЦА псевдопосаду начальника управління фінансів. Зрадівши такому кар'єрному зростанню, він без вагань ініціативно перейшов на бік окупантів. Для доведення окупантам своєї відданості зловмисник сформував з інших колишніх державних службовців підрозділ зрадників, які займались, зокрема, стягненням податків та митних платежів з українських громадян на користь окупантів з РФ. Нині зрадникам загрожує позбавлення волі на 15 років або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.